Усім привіт, друзі! Денна студія в етері. Як приємно починати її з котика, який трясе баночку. І дякую за ваші донейти, які ви нам присилаєте. Це неймовірно. Про що сьогодні говоримо? В денній студії головна наша тема – це те, що Європейський Союз підтвердив передачу Україні, виділення Україні фінансування в 50 мільярдів євро. І Орбан не зміг цьому ніяк перешкодити. Отож, про це поговоримо, яким чином цього разу Орбана вмовляли і чому він не став далі блокувати і накладати вето на це рішення. Для України це насправді хороша новина, тому що фінансування нашого держбюджету залишається. Там в березні вже перший транш очікує наша влада, що ми отримаємо. Ну і крім того, продовжимо тему відставки Залужного, тому що західні ЗМІ продовжують про це писати. І будемо теж сьогодні розбиратися, то коли звільнять Залужного, завтра, до кінця тижня, через місяць, або ж все ж таки ніколи. Тому про все поступово, а я нагадую вам, що ми маємо розіграш. Ми збираємо 500 тисяч гривень для Артема Щербаківського. І для цього ми поставили свій лот. Це гільза з підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ось так виглядає ця гільза. На даний момент зібрано 54% від суми, яку ми плануємо. Я закликаю вас долучатися. Донатьте на цей збір. Наша ставка, щоб взяти участь в цьому розіграші, це 100 гривень. Донатьте 100 гривень і маєте можливість виграти ось цю гільзу, яку ви бачите зараз на ваших екранах. Ну, можете донатити більше. Насправді, чим більше буде донейт, тим більше ваших ставок зіграє. Тому що кожні наступні 100 гривень – це нова ставка. Ну і крім того, щирий донейт, друзі, для нашого проєкту, для нашої команди. Ставайте нашими спонсорами, підтримуйте нас, шліть нам донати. От є банка, на яку ви можете кидати кошти, щирик, так ми називаємо, допомогу від вас, наші глядачі. І також ставайте нашими постійними спонсорами на платформах Patreon, на платформі BuyMeACoffee, адже для наших спонсорів там ми робимо унікальні прямі етери, які сьогодні так само відбувся о 13-й годині з нашою командою. Всі, хто працює в кадрі, ті, хто працюють за кадром, ви маєте можливість поспілкуватися, поставити свої питання. Ми намагаємося на них відповідати правдиво, розповідати якісь свої історії. Тому, ставши таким спонсором постійним на цих платформах, ви зможете отримати ще й унікальний контент від нашої команди. Подивіться, як це зробити, як доєднатися до Патреону, як доєднатися до BuyMeACoffee. І давайте, допомагайте нам, ми ж для вас будемо робити ще більше. Тому донатьте, друзі, в першу чергу Збройним силам України і також підтримуйте наш проєкт. А сьогодні я вам на початку хочу показати відео. Ну, нагадаю, що напередодні повернулися з полону 207 наших військових. Обмін 50-й ювілейний відбувся. І от Держприкордонслужба, вони показали, як їхні люди, як їхні співробітники поверталися, перші емоції з повернення з полону. Дивіться. Слава Україні! З поверненням. Ми вас чекали. А як ми чекали?
Свобода це щастя, яке ніхто, допоки не втратить цю свободу, не усвідомлює. Справді. Дякую, дякую. Досі не віриться, що ми потрапили додому з цього пекла. Так ця подія дуже неочікувана і довгождана. Не треба забувати, що наші ще є там, сидять. Будемо намагатися повернути їх якнайскоріше. Дякую вам велике. Будь ласочка, мої хлопці маленькі, Господи. Приємно. Я повернувся. Ну, я ж казав, що я повернусь, звісно, ніяк інакше. Слава Україні! Щодо російського Іл-76, який впав в Білгородській області 24 січня, в день, коли мав відбутися масштабний обмін, то проєкт схеми опублікували супутникові знімки з місця падіння. Це знімки Planet Labs за 31 січня, на яких видно, видно слід від цього Іл-76. Літак при падінні залишив слід, який простягається приблизно на 500 метрів. Знову ж таки, я нагадую, що Україна не отримала доказів, що на борту цього літака перебували українські військовополонені, хоча Російська Федерація продовжує наполягати на тому, але доказів цього немає. Попри те, що там слідчий комітет РФ опублікував відеозаписи, фотографії, на яких начебто є рештки тіл з татуюваннями начебто українських військових, але доказів Україна не має і стверджувати, що там були наші полонені, на даний момент неважливо. Так само Росія і не хоче незалежного розслідування міжнародних інституцій і туди нікого не пускає, окрім своїх силовиків. І ще про унікальну спецоперацію прикордонників на лівому березі Дніпра. 1,5 роти спецпризначенців, яких уже майже знищено. Так, улітку минулого року кремлівські пропагандисти коментували висадку сил оборони на лівому березі Дніпра в районі Антонівського мосту. Прикордонники показали цю унікальну спецоперацію. 1 липня минулого року британська розвідка повідомила, на лівому березі Дніпра під східним прольотом Антонівського мосту намагається закріпитись невелика група українських військових. І росіянам не вдається її звідти вибити. Це ДПСУ! Власну версію висунули і російські пропагандисти. Конечно, наиболее тревожит нас Антоновский мост. Сколько там ВСУшников прямо сейчас окопались под нашим с вами мостом? Под остатками моста на самом деле закрепилась небольшая группа украинских боевиков. Это украинский спецназ, это достаточно серьезные специалисты своего дела. Эта группировка насчитывает около 50 человек, 50 или 70 человек.
Насправді, на той час бої тривали вже декілька днів. І не тільки під мостом, де тримало оборону близько десятка бійців зведеного загону. Ці позиції під Антонівським мостом, вони відкривали нам дорогу до Олешки. Тому ми їх і утримали, досі утримуємо. Це були обстріли постійні. Постійно їх коригував Орлан. Работали вони, грубо кажучи, кожну годину. Наступною ціллю військових став стратегічний об'єкт біля траси Херсон-Олешки – готельно-ресторанний комплекс «Наїрі». На Ірі. Дорожка на Олешки. Наприкінці червня група прикордонників Херсонського загону під назвою «Контроль» отримала завдання зачистити територію Наїрі. У цьому комплексі готельному у них був перевалочний пункт. Там вони зносили своїх поранених, зберігали ПК. Ну і сам контроль, звісно, моста у них був. Саме з того комплексу і навіть з моста дуже добре проглядається Херсон, дуже добре прострілюється. Нас викликали, ми приїхали на інструктаж, нам поставили завдання, ми все проаналізували. І в той же день увечері ми висунулися на погрузку на човни, і вранці ми вже висадилися під Антоновським мостом. Дійшли вже до підміст, там перечекали трохи, ходили, оцінили обстановку і видвинулися перебіжками, двойками до самого готелю. Йшли вздовж посадки, намагались бути максимально непомітними. Хлопці з-під моста нас прикривали на випадок, якщо все ж нас помітять і прийдеться приймати бій прямо там на місці. Нам допомогло, що тільки починало світати. Вони не помітили, як ми підійшли прямо в притулок до самої будівлі. Вже зайшовши туди, почалась перестрілка. Вони почали кричати «Ми свої, ми свої». Ми вибили їх до другого корпусу. Там вже вони спробували закріпитись, там їх і накрила арта. Шестеро штурмовиків контролю протримались в Наїрі близько доби. За цей час їм вдалося частково зачистити територію та відтягнути на себе резерви ворога. Ситуація загострювалася. Просто тупо по дорозі отак от ідуть, мавшим. Уже після третього штурму, коли вони нас вже третій раз намагалися вибити з цього комплексу, вони, походу, вирішили перегрупуватися, і ввечері почався масований артобстріл, підтягнули техніку, і вже почали заходити в другий, в третій корпус. У нас вже закінчувалась БК, а піднос був неможливий. То вже четвертий штурм разом з технікою і прям дуже багато піхоти було, і ми вже майже були в оточенні. Ми групою прийняли рішення, що треба все ж відходити. Ми, коли вже знаходилися в госпіталі, знайшли відео в інтернеті, як вони казали, що там сидить до роти спецпризначенців. Насправді нас тоді було у самому комплексі 6 чоловік і під мостом приблизно десь так само, які нас прикривали тоді на той момент. На левом берегу действительно высадились 1,5 роты и были тут же убиты. Среднее время жизни украинского боевика чуть больше 2 суток. Мадам Скабєєва безцеремонно видавала бажане за дійсне. А ще вона, мабуть, ніколи не чула про українську народну мудрість «завзяті перці, поки не в герці». Саме один з таких перців особисто приповз під міст – здаватися. Ще 3 взяла в полон наступна група прикордонників, яка зайшла в Наїрі після контролю. Ворожі десантники ховалися у підвалі. Ми кинули туди пару гранат та вже почали пропонувати їм здатися в полон. Вони не зразу хотіли, вони боялися, що ми їх задвухсотимо, але ми стримали своє слово. По одному їх виводили з того підвалу, допрашували, осматрювали. Вони боялися
казати, хто вони насправді. Тому вони казали, що вони піхота обично. Ну насправді вияснилося, що це десантна штурмова і це бобри, які знають, що вони роблять і як вони це роблять. Під час нашої евакуації, під час нашої зняття з позиції, ми забрали з собою полонених, інша група забрала третю. Ті, кого вже давно поховали московські пропагандисти, зараз готуються до нових операцій та отримують нагороди за попередні. Тому не ведіться на російську пропаганду. Отож, Європейський Союз погодив додатковий пакет підтримки для України в розмірі 50 мільярдів євро в рамках бюджету Європейського Союзу. Про це повідомив Шарль Мішель. Він опублікував твіт. До речі, Володимир Зеленський, він так само звернувся до членів, до лідерів Європейського Союзу. Було його відеозвернення не особисте, але дистанційно він доєднувався і подякував за таке рішення. І, до речі, це забезпечує стабільне довгострокове передбачуване фінансування для України на наступні 4 роки. І, що найважливіше, усі 27 країн це погодили. Отож, Угорщина в особі Віктора Орбана так і не змогла накласти вето на це рішення. За неофіційними даними журналістів, в цій угоді прописано, що начебто через 2 роки буде перегляд фінансової допомоги для України, але Угорщина при цьому не матиме права вето. Також The Guardian написали про це. А прес-секретар голови Євроради Шарля Мішеля підтвердив, що Орбан дав зелене світло після серії зустрічей минулої ночі та сьогодні вранці з прем'єрами Італії, Франції та Німеччини. Вони не приховують, що з ним зустрічалися, вели перемовини, є відповідна фотографія. Шуня, давай покажемо, це наш номер 4. Ось він, Орбан, не можу сказати, що дуже задоволений його обличчя, але тим не менше. Крім того, я вже як сказала, Угорщина не матиме права вето, якщо через 2 роки Європейська Рада вирішить переглянути це рішення. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода у Брюсселі Рікард Йозвяк. В той же час глава МЗС України Дмитро Кулеба підтвердив, що за домовленістю ЄС про 50 мільярдів для України Угорщина не добилася умови, щоб у суму на кожний наступний рік додатково погоджували. І таким чином Будапешт більше не зможе ветувати цю допомогу. Тобто на наступні 4 роки вона в нас буде, і ці 50 мільярдів євро будуть розділені відповідно. Як натиснули, як вмовили Орбана цього разу, не виходив він з зали засідань, брав участь у голосуванні, ніхто його не випустив попити кави, але тим не менше, як вдалося на нього вплинути. Про це далі говоримо. З нами на зв'язку Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. Андреасе, вітаю вас. Вітаю, дякую за запрошення. На вашу думку, так яким чином все ж таки вдалося лідерам Європейського Союзу натиснути на Віктора Орбана, оскільки останній час він постійно казав про те, що ні, там допомогу треба блокувати, потім пом'якшив, що щороку треба переглядати, але тим не менше, як в нашому МЗС кажуть, що такої умови немає, а допомога на 4 роки на даний момент вже затверджена. То як натиснули на Орбана, чим йому погрожували? По-перше, треба казати, що Угорщина маленька країна порівняльна. Вона не сама маленька, звичайно, в Європейському Союзі, там десь 10 мільйонів людей живуть, а Європейський Союз – це десь 450 мільйонів. Тобто Угорщина дуже маленький актор, і це завжди було трохи дивна стратегія від Орбана. Теж в грудні була така ситуація, коли він намагався там заблокувати початок перемов для вступу України в Європейський Союз. Тоді було це дивний такий трюк
пана Шольца, який запропонував Орбану вийти з приміщення, коли було там це засідання, і коли голосували стосовно початку перемов з України. Ну і зараз йшлося про гроші, і тут Угорщина сама в складній ситуації, тому що там велика частина бюджету, вона це субсидії угорського бюджету, це субсидії з Європейського Союзу, і ну, Угорщина одна з цих країн, яка ну, дуже багато отримала за останні там 20 років від майже 20 років від Європейського Союзу. Тобто, ну, позиція його завжди була слаба, і там теж вже було сказано, що якщо він дійсно використовує своє вето на це, то інші 26 країни-члени Європейського Союзу знайдуть інший шлях, інший метод, щоб передати цю суму Україні. Тобто, ну, це була вся ця історія, вона дивна. Але там же ж ходили і думки, і в Європейському Союзі неодноразово лідери заявляли, що потрібно змінювати і підходи до голосувань, зокрема в ЄС, але погрожували Орбану, що якщо він заветує цей проєкт, якщо він заветує цю допомогу, то тоді Угорщину залишать без права голоса. Ну, це було б історичне рішення. Чи могло це врешті перелякати його? Бо я так розумію, що ті гроші, які він так все хотів, аби йому розморозила Єврокомісія, на ці поступки Орбану не пішли. То чи могли його все ж таки залякати ось цим кроком європейські лідери, що, мовляв, Угорщина не матиме більше права голосу в Європейському Союзі? Мабуть, треба почекати істориків, коли вони там знайдуть всю документацію цих перемов і що там насправді було. І там навіть було багато людей, які говорили, що взагалі треба виключити Угорщину з Європейського Союзу, тому що Орбан себе так веде вже багато років. І це не тільки стосується України, це теж стосується багато інших питань. Там, скажімо, політики стосовно Росії, політики стосовно Китаю. І, ну, і якщо б Угорщина зараз була б кандидатом в члени Європейського Союзу, вона б не війшла, її б не прийняли в члени Європейського Союзу. І в цьому, до речі, є теж певна небезпека для України, тому що Угорщина і частково теж Польща і зараз теж Словаччина, вони зіпсують якби репутацію центрально-східних європейських країн. І це теж для України, для Молдови і для Грузії буде проблемою при вступу, тому що ну, там скажімо, в Парижі, в Берліні, в Брюсселі, там будуть трохи так дивитися на нові члени, не тільки на Україну, але ж на інші, теж на балканські члени з таким, ну, з недовір'ю. І будуть теж себе задавати питання, а як ці країни будуть себе вести, коли вони вступлять в Європейський Союз. Тому це шкода, що себе Угорщина зараз так веде. Ви знаєте, ви сказали там про те, що і дивляться ну, на поведінку Угорщини, Словаччини і цієї частини європейських країн. Так от, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що Європейський Союз не має втому від України, але Брюссель має втому від Орбана. Він каже, що це Орбану вирішувати, чи є Угорщина частиною європейської спільноти чи ні. Втім, Туск впевнений, що європейські лідери ну, мають аргументи, аби переконати Орбана. Ну, ми бачимо, що це вже відбулося, але ось цей момент, що Брюссель має втому від Орбана. Ну, це як це трактувати? Я розумію, що зараз він взяв методику шантажу,
але вона в нього на даний момент не вдається. І такі підходи, якісь там важелі впливу на Орбана є, але знову ж таки, це ж не може тривати вічно, що будуть лідери, там Шольц придумувати, яким чином можна вплинути на Орбана і як його вивести з зали, або там Джорджія Мелоні буде приходити і розмовляти з Орбаном, його переконувати, або Еммануель Макрон. І кожен буде приходити і говорити з Орбаном, як з тією маленькою дитиною, яку треба переконати, що треба, вибачте, викинути каку з рота, це називається. Але тут потрібно підходи, мабуть, все ж таки міняти в Європейському Союзі. Чи здатен ЄС змінити умови для ухвалення рішень на даний момент? Там, чи є якась перспектива в цьому, щоб не абсолютно 100% всі мають підтримувати, там 2/3 мають підтримати певне рішення, щоб уникнути ось в подальшому таких прикладів, як зараз зробив Орбан. Тому що ухвалення пакету в 50 мільярдів євро для України, це ще не кінець. Європейський Союз допомагає нам і зі зброєю. І щоб в подальшому в нас не було цих блокувань, яким чином можна вплинути, і які рішення можуть ухвалити або не можуть ухвалити в Європейському Союзі, і на це зараз немає політичної волі. Так, до речі, це теж, я дуже радий, що це сьогодні відбулося, але треба теж сказати, що ці десь 12 мільярдів на рік, які Україна буде зараз отримувати в наступні 4 роки, це, звичайно, тільки частина того, що потрібно Україні. Там мають бути ще інші суми від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів, від інших країн, теж від національних держав Європейського Союзу. Тобто це добре, що це зараз є, і це теж добре думаю, для бізнесу, для українського, мабуть, навіть для закордонного бізнесу, який, мабуть, прийде до України, тому що зараз буде більше такі відчуття стабільності на наступні 4 роки, але ще більше потрібно. Що стосується правил Європейського Союзу, так просто сталося, коли угоджували Конституцію Європейського Союзу. Це сьогодні так званий Лісабонський договір. Тоді не думали просто про такий випадок. Тоді це не можна було собі уявити, що якась там маленька країна просто буде бойкотувати європейську зовнішню в даному випадку політику, і що взагалі країна може відійти від базових цінностей Європейського Союзу. Вона теж, Угорщина зараз дуже проблематична країна, що стосується внутрішньої політики Угорщини, тому що вона вже не є демократія, вона зараз вже така гібридний, такий гібридний режим, це ж ще не повністю автократія, як в Росії, але це теж вже не ліберальна демократія. І Орбан сам сказав, що Угорщина має бути не ліберальною демократією, але вона зараз навіть вже не демократія. Тобто це тоді себе, коли це було, якщо я правильно пам'ятаю, в 2009 році, коли ось був цей Лісабонський договір, тоді це просто люди себе не могли уявити таку ситуацію, і зараз вже виходить так, що треба новий договір в кінцевому рахунку зробити для того, щоб цих всі проблем більше не було. І Орбан, хоч він і не досяг того, що він хотів, він просто зараз така постійна проблема, і він, у цих людей, які там працюють в Брюсселі, є інші справи, ніж там кожен раз при якісь там рішень довго вести перемови з Угорщини, а інші 26 країн себе по-іншому ведуть. В основному, там теж були проблеми з Польщею, зараз з Словаччиною теж певні проблеми. Тобто, певний якийсь
окремі проблеми, вони завжди були з окремими країнами. А так, щоб Угорщина ну, багато років просто джерело таких проблем, це зараз така ситуація, яка ілюструє, що потрібен, мабуть, новий договір, щоб нова конституція Європейського Союзу, щоб такого більше не було. Ну, тим паче, що загроза від Росії для Європейського Союзу так само залишається. Ну, ті ж самі країни Балтії і їхня розвідка неодноразово заявляла про те, що ймовірні провокації з боку Росії можуть бути. І навіть розглядають можливість того, що Путін піде наступом на ЄС саме з цього боку, з боку країн Балтії. Ну, і відповідно, щоб Орбан, Угорщина чи та ж сама Словаччина, ну, будь-який інший лідер, який там буде не погоджуватися, буде зазирати в очі Путіну, не блокував ці процеси, ці рішення. Ну, зокрема, в Європейському Союзі кажуть про такий собі безвіз військовий, так, щоб техніка могла між різними країнами пересуватися вільно, раптом це потрібно буде, щоб це можна було зробити швидко і оперативно, оскільки рішення, ну, на жаль, через бюрократію, вони ухвалюються, ну, досить складно і досить довго. Ми це бачимо як по Європейському Союзу, ми так само бачимо це і по Сполучених Штатах Америки. Але тим не менше, ну, Угорщина для нас, для України, вона залишається країною-сусідкою, у нас так чи інакше мають бути з нею дипломатичні стосунки, обіцяють незабаром призначити посла в Угорщині, якого на даний момент досі немає. І Кулеба зустрічався з Петром Сіярто в Ужгороді нещодавно. Готується зустріч Орбана і Зеленського. Орбана дуже хочуть бачити в Києві, в столиці України, і наочно показати, що він побачив, врешті-решт, очима своїми, до яких дій вдалися російські військові, російська пропаганда, російська машина, і що вони накоїли під час окупації Київської області, тимчасової окупації. Але тим не менше, ну, стосунки ж у нас мають бути. І хотілося б, щоб вони були максимально дружніми, ну, принаймні партнерськими, тому що маємо спільний кордон, маємо спільні економічні інтереси. Ну, і врешті-решт ми країна, яка зараз потребує допомоги, особливо від наших, ну, нормальних демократичних сусідів. Щоправда, ви кажете, Угорщина там не зовсім вже демократія, а радше автократія. Але якими наші можуть бути стосунки? Чи можуть вони потеплішати після, ну, умовно, якщо така зустріч відбудеться, після зустрічі Зеленського і Орбана, ну, такої вже офіційної, підготовленої і обумовленої, де можна буде поговорити не просто в сесійній залі, там десь перекинутися словечками, а дійсно обговорити важливі питання. Ну, і чи може Угорщина потеплішати до нас в своєму ставленні от в умовах воєнного конфлікту? Складне питання, тому що, ну, з Орбаном вже буде, мені здається, там вже стільки таких випадків було неприємних для України, не тільки стосовно Європейського Союзу, теж було раніше блокування багато якісь там ініціатив з НАТО і співпраці України з НАТО. Там теж Угорщина грала таку роль спойлера. Тому з ним буде непросто. Це буде, принаймні, психологічно, я думаю, для Зеленського, для інших лідерів України важко з ним вести перемови. Но, мабуть, тим не менш, треба через себе піти і ось якось з ним зустрітися і принаймні намагатися покращити стосунки. Інша справа було б, якщо б був новий лідер, і якщо б там, мабуть, була нова інша партія у владі, тоді б була вже інша справа. Але поки що немає надії, що це станеться. І теж треба казати, я знаю багато угорців, і що там, скажімо, в Будапешті там зовсім інша атмосфера, там теж люди дуже депресивні від цього режиму, і вони їм теж там багато є людей, яким соромно за цю зовнішню політику проти України, Угорщини. Тому в будь-якому випадку з країною треба мати як можна
більше стосунків, і Україна тут теж має якусь ініціативу проявити. Ну, є ця угорська меншина в Україні, мабуть, це теж могло б стати там, ну, якимось таким джерелом більшого зрозуміння. Але ну, з Орбаном, звичайно, це буде складно. Андреас, я би хотіла, знаєте, ще торкнутися питання Німеччини, оскільки останнім часом хороші звучать заклики, хороша позиція звучить від канцлера Німеччини Олафа Шольца, який постійно закликає Європейський Союз допомагати більше, більше і більше. Німеччина затвердила рекордні витрати на фінансування, на допомогу Україні цього року, 2024-го, але тим не менше, не наважуються, зокрема, Шольц на постачання Україні тих самих ракет Таурусів, про що ми просимо давно, і наша дипломатія працює, і неодноразово проводили перемовини про це, але цього немає. Чого все ж таки досі боїться Німеччина в наданні допомоги для України? Ви знаєте, я сам не живу в Німеччині, але я багато з колегами розмовляю про це. І там є якби дві теорії. Одна теорія, вона якби така, що дійсно в керівництві Німеччини є, там люди бояться передати цю зброю Україні, тому що вони серйозно ставляться до погроз з боку Росії. Вони вважають, що це може привести до ескалації, втягнути Німеччину в цю війну, або ж якесь там інше стратегічне думки, хоч мені здається, це все несерйозно. Інша теорія така, що тут Шольц просто відображає настрій громадян Німеччини, суспільства, тому що, якщо подивитися на опитування, там, на жаль, така ситуація, що зараз більшість німців проти постачання цих ракет. Тобто вони підтримують, це не обов'язково там проросійська або антиукраїнська позиція, більшість німців підтримують там, що Німеччина дає допомогу і теж військову допомогу Україні, і там більшість проти Росії, проти Путіна, але люди бояться ескалації. І це особливо тут в Східній Німеччині, і тут є такий фактор, що влітку будуть 3 вибори в землях в Східній Німеччині, в Тюріні, Саксонії і, якщо я правильно пам'ятаю, в Бранденбургі. І, мабуть, треба почекати цих виборів. І там і серед східних німців є багато людей, які критикують цю допомогу Німеччини для України. Це теж не обов'язково відображає якось там проросійську або антиукраїнську позицію. Це теж якби таке наївне бачення, що не треба давати в конфлікт зброю, треба краще це вирішити дипломатичним шляхом. І такі люди бояться Третьої світової війни, і тому вони там проти постачання зброї для України. Мабуть, це причина того, що Шольц себе так веде. Але я сподіваюся, що все ж, мабуть, тільки пізніше, мабуть, до кінця тільки цього року ці ракети все ж дійдуть до України. Ой, у нас, знаєте, до кінця року, починаючи з касок, так, завершуючи, там, я сподіваюся, не завершуючи ще допомогу Німеччини, насправді, і вона буде більшою, але у нас немає того часу до кінця року, нам все потрібно не те, що на вчора чи позавчора, а ще на тиждень тому, аби продовжувати протистояти Російській Федерації. Але, тим не менше, Німеччина продовжує, вона регулярно надає Україні пакети військової допомоги. Не збирається в цьому зупинятися, попри те, що там не дають зараз ці ракети
ракети Тауруси, які ми давно просимо, але решта озброєння до нас приходить, і, зокрема, протиповітряна оборона. Німеччина нам допомагає з цими цієї зими. Ми є більш захищеними, на жаль, не повністю, як нам би хотілося по українцям, але наше небо стає більш захищеним проти російських ракет, проти російських шахедів. Чи може Німеччина стати лідером в постачанні озброєння, лідером в Європі щодо підтримки України? Оскільки зараз ми не отримуємо підтримки від Сполучених Штатів Америки, оскільки вони зараз зайняті своїми внутрішньополітичними чварами, які, на жаль, сильно впливають на підтримку України, на військову допомогу, на фінансову допомогу для України. Грошей там в Сполучених Штатах вже немає, щоб нам надавати цю допомогу. Чи може стати Німеччина ось таким лідером, принаймні на європейському континенті, щоб допомагати? Ми бачили там Велика Британія, Франція, Польща, які були теж рушіями, лідерами допомоги. Чи може Німеччина стати такою країною? Як окрема країна – ні, тому що Німеччина не є військовою, воєнною сверхдержавою, вона економічна сверхдержава, а найбільша економіка Європи, але вона сама має невелику відносно армію і вона має хорошу військову воєнну промисловість, індустрію, але не настільки, щоб дійсно стати лідером. Я боюсь, що тут без Америки ця американська допомога, вона потрібна. І тут скоріше питання, це може весь Європейський Союз разом з Великобританією бути загалом чи може Європейський Союз до Великобританія плюс Норвегія, чи можуть вони підтримувати достатньо Україну? Це зараз обговорюється, тому що є можливість, що Трамп стане президентом. Я думаю, що зараз це проблема, поки Байден президент, це проблема фінансування, яку якимось чином вирішуть раніше чи скоріше. Але якщо Трамп стане президентом, тоді дійсно буде дуже фундаментальне питання. І там до Німеччини буде скоріше не питання, чи може вона замість Америки взяти на себе всю відповідальність. Там скоріше питання, чи може, скажімо так, Німеччина разом з Францією і з Великобританією, чи можуть вони стати разом такими лідерами і вести за себе всю Європу, щоб тоді замість Америки постачати Україні достатньо зброї. Зараз, я думаю, в даний момент Європа не готова для того, але, мабуть, до кінця цього року там все ж зараз багато розмовляють, принаймні, про такі сценарії, що так може статися, що якщо Америка випадає з цієї картинки, то Європа повинна це зробити. І тоді тут для Німеччини скоріше тут питання, чи може вона бути лідером всього цього. Але сама вона це не зможе. Там їй потрібні багато інших країн, щоб замість Америки дати Україні достатньо зброї. Да, ми приблизні, перспективи на цей рік, хоч бачимо орієнтовно, що нас чекає. От всі кажуть за 2025 рік, що взагалі невідомо, що відбуватиметься, як у нас на полі бою, так і з допомогою для України. Хотілося б, щоб Європейський Союз зараз не тільки вів розмови, так, а щоб вже починав щось робити. Адже коли справа доходить до практики, виявляється, що все важко зробити з тим самим мільйоном боєприпасів,
для України від Європейського Союзу, постачання допомоги, щоб нарощувалося і виробництво цієї зброї, аби Україна могла це отримувати. Тому що ми, як побачили, ані Європа, ані США не були готові до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Андреас, я дякую, що долучилися до етеру. Дякую за ваш час і за ваші роз'яснення. Дякую за запрошення. Друзі, далі ми говоритимемо про те, що ж там відбулося напередодні на аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Ну і крім того, яка доля спіткала ракетний катер «Івановець» в Івановець Російської Федерації. Але перед цим я би хотіла вам нагадати, що ми ж побували в Луцьку і продовжуємо вам показувати, як ми там, що ми там робили з нашими партнерами із Спорт Сіті. Аня, ми знову в Луцьку. Чому? Ми тут знову. Та тому, що в нас новий проєкт – їздити по різних областях України і показувати, як живуть спільноти, і брати інтерв'ю у різних цікавих людей. У кого ти цікавого брав інтерв'ю? Ми бачили виробництво дронів. Ми бачили мега здоровецький, просто найбільший музей сучасного українського мистецтва. І він в Луцьку. Так що і ще буде більше, що ми вам покажемо. Підписуйтесь на skripin.ua і ставте вподобайки, будьте з нами. Дякуємо. Дивіться. Значить, як ви кажете, що Луцьк починається і закінчується Спорт-Сіті, сміються з мене, обігрівачку пив, бо мені треба у Львові, щоб дупу нагріло щось. І тут Грінч, вони мене Грінч називають. Між іншим, от вони з Глемом, я маю на увазі. От, десь. От я думаю, брать, не брать. Це мені підійде Елька чи ні? Ну, я вважаю, що це крутий новорічний лук, треба брати. Лук, цибуля! Буля! Що, я пішов візьму тоді. Ще є тут, ну це жіноче, та, напевно? Унісекс, я б так сказала. Це каже про те, що це унісекс. Ні, це нам не підходить. Он, глянь, знову Грінч. Всюди Грінч вам. Розумієш, Грінч. А що це за пошесть така? Що ж саме? А? Що за почесть? Глянь, Влад. Так. Так, ну що? І там труси з Грінчем є, і шкарпетки з Грінчем, ну в мене вже є. А це який розмір Men's Socks? Рік і Морті. Це зараз 43-46. В мене отут. А в тебе я не знаю де. А де? Де ти бачила? О, 43-46. А де мій обігрівач? Ти його там вже забув. Я не забув, Я поставив. стережу. Глема залишила, там його він оберігає. Ні, мені таке не треба. Починається. Я впаду і зламаю собі щось в результаті, розумієш? Тому ролодом це пригоди не для таких слабкодухих, як я. І це загроза каналу. Втратити зірку. Так. Я постійно кажу, що ходіння в гори, стрибання з парашутом, ролики – це не для мене, але це для дітей. Тут є ролердром. У нас є діти з собою. Саша, Богдан. Ну що, давай Сашу тоді. не шкода. Сашу не шкода ніколи, він все може. Тиждень в Луцьку, тиждень вражень, тиждень просто знайомства з багатьма цікавими, крутезними людьми, відвідуванням класних, цікавих міст. А йдеться саме про те, що мене вразило останнім часом, це музей сучасного українського мистецтва. Але Луцьк завжди починається і закінчується в Порт-Сіті. Тому рушайте в Луцьк і відвідайте Порт-Сіті. До речі, є ремарочка і вже більше інформації з тієї угоди, яку сьогодні ухвалили на саміті ЄС щодо допомоги Україні в 50 мільярдів євро. То у висновках саміту йдеться, що передумовою підтримки є те, що Україна продовжує підтримувати та поважати ефективні демократичні механізми, включаючи багатопартійну парламентську систему,
виборів у нас не передбачається найближчим часом парламентських, так, тому багатопартійність щонайменше залишається. Верховенство права, а також гарантувати повагу до прав людини, включаючи права осіб, які належать до меншин. Ну, тут, я думаю, йдеться, зокрема, і про Угорщину, їхнє питання угорських нацменшин, оскільки досі продовжує Угорщина цим спекулювати, але Сіярто і Кулеба про це поговорили і домовились далі розробляти механізми, в общем, домовлятися. Отож, на аеродром Бельбек напередодні прилетіло гарно в тимчасово окупованому Криму. Микола Олещук, командувач повітряних сил Збройних сил України, опублікував допис і підкреслив, що у складі повітряних сил є 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації. І її штатне місце базування якраз таки аеродром Бельбек. Він сказав, що українські авіатори обов'язково повернуться додому на рідне литовище. Ну, Росії там, відповідно, не буде. А от речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що напередодні на аеродром Бельбек знайшли прихисток, там 5 ракет. На півострові напередодні лунали вибухи, навіть окупанти це визнали, вже не кажуть, що там ППО працювали, чи якісь розмінування в них відбувається, як це часто вони приховують будь-які вибухи, атаки від місцевого населення. Мовляв, нічого не відбувається, Україна не атакує тимчасово окупований півострів. Навіть окупанти не встигли там роззосередити свій льотний склад на цьому аеродромі. І, за словами Гуменюк, скільки б систем протиповітряної оборони Росія не стягнула в Крим, кожну знайдемо і з кожною попрацюємо індивідуально. Ось так. І Івановець пішов на дно. Сьогодні Головне управління розвідки повідомило, що завдяки спецоперації ГУР знищено ракетний катер росіян. Це сталося в ніч на 1 лютого. Воїни спецпідрозділу груп 13 Головного управління розвідки Міноборони України знищили цей катер Чорноморського флоту Російської Федерації. Це стало можливим за підтримки Міністерства цифрової трансформації та платформи United24. Цей катер перебував на рейді озера Данузлав у тимчасово окупованому Криму. Було кілька влучань у корпус російського корабля, який зазнав пошкоджень, які були, як повідомили в ГУР, несумісні із подальшим рухом. Івановець дав крен на корму і затонув. Подивимося, ГУР опублікували результати цієї спецоперації.
от на цьому Івановці могли перебувати до 40 російських моряків. Такою є штатна кількість особового складу цього катеру. Про це повідомили у військово-морських силах України. Вони зазначили, що катер окупантів належав до 41-ї бригади ракетних катерів. Він ніс бойове чергування, охороняючи пункт базування у Новоозерному. На думку ВМС, що ця втрата досить суттєва, враховуючи наявність всього 3 таких катерів у складі Чорноморського флоту Російської Федерації і озброєння, серед якого протикорабельні ракети типу «Москіт» з дальністю польоту до 130 кілометрів. Як повідомили в ВМС України, то наразі там, де катер «Івановець» пішов на дно, росіяни намагаються знайти своїх моряків. Щоправда, вже на дні. Тому такі наші спецоперації, вони трошечки, гріють нашу душу і показують росіянам, зокрема, що ми можемо дотягнутися до них. Та що ми можемо до Криму дотягнутися? Ми до Пітера вже дотягуємося, як напередодні це, зокрема, сталося. Наостанок, знову ж таки, триває обговорення щодо ймовірної відставки Залужного, яку начебто вже ухвалив Зеленський. Так, CNN вийшли зі своїм матеріалом і повідомили, що до кінця цього тижня Зеленський підпише указ про звільнення Валерія Залужного з посади. Вони посилаються на високопоставленого представника українського військового командування. І, як раніше, The Times та BBC пише, що основними кандидатами на заміну Залужному є Кирило Буданов і Олександр Сирський. Я тут знову ж таки підкреслю, що мені не подобається, що вся ця внутрішня наша історія, це насправді просто внутрішня історія України, не зовнішня, вона вже тече просто рікою по інших виданнях, по закордонних виданнях, і, відповідно, на це дивляться європейці, американці, і думають, що українці там геть вже подуріли всі і не можуть знайти спільну мову один з одним. Знову ж таки, я вважаю, що тут потрібно обом цим лідерам бути дорослими людьми і переступати через якісь власні амбіції, домовлятися і продовжувати працювати на перемогу України. І знаєте, тут цікаво, що CNN наприкінці вони завершили свою статтю коментарем одного із солдатів, з якими вони зв'язалися, який зараз воює в районі Авдіївки на Сході. І він заявив, що будь-яке рішення, імені немає, що це за солдат, з ким вони зв'язалися, вони подали тільки його пряму мову, я її зачитаю. Він гідний генерал, наша влада хоче його скинути, тому що він їм не дуже зручний. Здається, хлопці Зеленського нас давно продали. Тому і вчора я питала, зокрема, і в нашого гостя, не вчора, це позавчора було, в мене вже всі дні наплуталися. Позавчора Олег Семороз долучався до етеру денної студії, ветеран російсько-української війни. І серед іншого, насправді, мені було цікаво, яким чином, як реагують наші військові, які зараз воюють, які зараз на передовій, на ці внутрішні чвари між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройних сил України. Насправді, про чвари якісь такі прям відкриті ми реально не знаємо, тільки те, що зараз пишуть, повідомляючи на різні джерела, це тягнеться вже вкрай давно, починаючи з 1 листопада, здається, так, коли вийшла стаття The Economist, стаття Залужного, де він розписав, чому там Україні не вдалося зробити успішний контрнаступ минулого літа, і як це можна виправити, що нам для цього потрібно. Але насправді все це могло стати просто каталізатором того, що вже відбувалося між цими двома лідерами Зеленським та Залужним. Сьогодні, зокрема, читала і статтю РБК Україна, вони теж проаналізували все, що відбувалося в стосунках між Зеленським та Залужним протягом цих 2 років війни, насправді. І всі як один кажуть, що Зеленський боїться за свої рейтинги, насправді, і йому не подобається, що Залужний має велику довіру. І це, зокрема, використовують і прибічники попереднього президента, і теж на цьому багато спекулюють. На жаль, так чи інакше, військова людина, генерал Залужний, він стає, як на мене,
як на мене, він стає заручником політичних ігрищ і волею-неволею стає і теж політичною фігурою, яким він, в принципі, не має бути. Тобто його не має бути в рейтингах, там, в президентських рейтингах, в політичних рейтингах, в рейтингах довіри чи ще щось. Ну, я вважаю це неправильним. Ну, я взагалі вважаю неправильним зараз під час війни мірятися піпіськами, мірятися цими рейтингами, їх замовляти, публікувати і думати, ой, а є довіра чи немає довіри, що з цією довірою робити, а в кого вона більше, а в кого вона менше, а яка, а чому так відбувається. Якось чи то позбуватися, чи не позбуватися певних фігур в цих рейтингах, щоб вони залишалися чи не залишалися. На користь це насправді не піде. Ну, от, зокрема, про це говорив і Олег Семороз. Давайте послухаємо. Ну, ось тут, тобто, в тому то історія, що глобально питання зміни главкома, та, якщо вона там потрібна чи вона не потрібна, просто існування такого питання, це там не дуже хороші там дзвіночки. Це означає, що там в армії не все в порядку, і це, в принципі, будь-якому солдату, сержанту, офіцеру, ну, не сподобається, не буде комфортно він себе почувати. Він буде думати, що зараз в армії там не найкращі часи. Але в що вони це перетворюють, так? От цю от історію, якщо вона вже виникла, та я зараз не даю їй оцінок навмисно, та тому що ну те, що вони з цього влаштували, я не хочу на їх низькому рівні бути. Але що вони утворили? Ну да, цирк шепіто. І вибачте, ну там пацани серйозними речима займаються. Вони не в Counter-Strike грають за компами, сидять в окопах, та там, блядь, прилітають кожен день, гинуть люди. Та і бувають такі випадки, коли декілька днів не може відбутися евакуація. Та, і там зараз люди замерзають. Просто дуже багато людей, в тому числі це і владні посадові особи, і засоби масової інформації, прости господи. От вони до цього поставились як до цирку. От Рома згадував Шустера. От да, це якісь кращі упораті в лапках часи Шустера, коли можна розігрувати такі от політичні комедії, вистави, театри. Знаєш, як вони бувало на програмах старалися, потім ручкалися в рекламу. Ось щось подібне з цим от шепіто відбувається зараз. І тут і проблема, і добре з однієї сторони, те, що це вийшло все назовні. І насправді ми побачили, як працюють наші інсайдери деякі в лапках, що вони себе представляють, що це все перетворюється. Це добре те, що ми це побачили на поверхні, але з іншої сторони, фейспалм – це саме краще, що є зараз в настроях наших військових, що стосується цієї тематики. Насправді, дуже сумно, це ж історія про невпевненість, та? Це історія про те, що в державі відбувається, якщо поговорив, не поговорив, джерела, і нічого нема. Що відбувається? Да? Це говорить про те, що це говорить про слабкість владної вертикалі, якщо хочете, владних інституцій, та, такими діями. Маємо, що маємо. Чи буде це покращувати настрої військових? Ні. Тому що, я вам зараз секретно відкрию, наша задача як військових сидіти в окопах, тримати оборону воюючої країни під час воєнного стану, а владної інституції бути сильними та працювати все на те, щоб була державність збережена. Що вони роблять цими діями? Вони роблять протилежні. Я б хотіла тут ще почитати ваші коментарі. Алекс Джі, наприклад, пише, що відомо про Нуланд, які були розмови, бо в інтернеті шириться інформація, що Нуланд відмовляла Зеленського від відставки Залужного. Знаєте, я сьогодні, як читала одну з аналітичних статей наших політичних оглядачів українських, то фактор впливу західних партнерів, він виглядає приблизно так. Скажіть нам, а які причини для відставки пана генерала, об'єктивні, ви можете предоставити, бо ми вже знаємо, як з ним працювати, ми можемо з ним працювати, і нам там не хотілося б, щоб відбувалися якісь заміни, тому що прийде нова людина. Це приблизно те, що відбувалося так, коли змінювали міністра оборони Резнікова на міністра оборони Умєрова, так? Але це десь так відбувається, не те, що ай-яй-яй, ви там не маєте його звільняти. Я б все ж таки вважала, що це більш наша внутрішня історія, але просто вона лється в
закордонні ЗМІ, в західні ЗМІ, і, зокрема, через те і можуть бути якісь певні розмови і певні питання до нашого керівництва. Ну, Андрій пише, що він не дуже слухає тих Нуланд, гне свою лінію і каже, що думає, тобто я думаю, чому це Буданов лунає з кожної дірки. Ну, Буданов зараз наговорив, він надавав різних інтерв'ю, і в Марафон він давав інтерв'ю, і CNN він, зокрема, теж давав інтерв'ю і говорив, і відповідав на питання. В нього якось так буває, що ці хвилями в Буданова така інформаційність виходить. Ну, якщо ми кажемо про впізнаваність, про перебування в інформаційному просторі, Залужний протилежність цьому. Так? Він абсолютно там мало дуже давав за свою каденцію інтерв'ю, коментарів і писав статей. Він не є публічною особою, ну, натомість Буданов навпаки дуже публічний. Ну, якщо Зеленський, ну, умовно, якщо ми кажемо так, що Зеленський дуже боїться за свої рейтинги, боїться за публічність Залужного і високу довіру до нього, то Буданов більш, ну, набагато більш публічний точно, ніж Залужний. Хоча там з меншим рейтингом довіри, ніж головнокомандувач Збройних сил України. В будь-якому разі зміниться, не зміниться головнокомандувач в Україні, то наступного будуть порівнювати завжди з попереднім. Тому що так чи інакше Залужний має довіру серед українців. Я вважаю це нормальним. Я вважаю це абсолютно нормальним, те, що український народ довіряє українському війську і довіряє головнокомандувачу українського війська. Це нормальний процес. Тобто гірше було б, якщо б ми там не довіряли і казали, що Збройні сили України жахливі, там вони не те все роблять, вони не так роблять і щось там не так відбувається. Але навпаки є довіра і, як на мене, це добре. Є довіра до Зеленського, ну, так чи інакше. Багато українців, які йому довіряють, які йому підтримують, це є. Є довіра Залужному. Ну, і ці дві особи точно мають співпрацювати разом. І якщо такі конфлікти якісь є, то їх треба просто бути дорослими людьми і спробувати шукати спільні виходи з цих ситуацій, а не мірятися там рейтингами і політичними якимось там амбіціями, є чи немає. За Залужним не помічені політичні амбіції. Ну, давайте казати чесно. Він не є яскраво публічною особою. Ну, на його першу прес-конференцію просто витурили і сказали: йди і коментуй всі історії, пов'язані з законопроєктом про мобілізацію. І пояснює народу, чому так відбулося. Його єдина була включка, в пряме включення в етер єдиних новин телемарафону українського, і потім після цього була його прес-конференція із журналістами. Ну, він відповідав на запитання. Тобто, ну, захотіли, щоб він відповідав, тим не менше. Андреас пише: ну то, що Береза та Бутусов хай пожере, вони не мали рацію, що Залужного звільняють, Рома всіх умніше. Так ми не знаємо зараз, звільняють Залужного чи не звільняють Залужного. Знаєте, сьогодні теж читала статтю, от CNN пише, що це питання кількох днів, що до кінця тижня мають звільнити. Ну, кінець тижня завтра. Ну, відповідно, завтра має вийти указ Зеленського про звільнення Залужного. Ну, виходить, за даними CNN, це так відбувається. Я читала сьогодні наших політичних оглядачів, то цей процес, якщо цей процес і відбувається, то він відбудеться, може затягнутися на кілька тижнів, а то й місяців. Тому що, мовляв, може не бути заміни, і це ще може зараз погано вплинути на ті ж самі рейтинги Зеленського, якщо він його звільнить. Насправді, тут потрібна реальна картинка і реальне розуміння, що відбувається не за чутками. Ми зараз просто всі обговорюємо з вами суто чутки. Ми розуміємо, що таке є. Факт розмови відбувся. Це, ну, знову ж таки, через джерела тільки всі підтвердили. Але факту звільнення на даний момент немає. Якщо таке буде, будемо з вами сидіти тут, обговорювати, який це матиме вплив. Зараз на даний момент про це немає що говорити. Буде факт, будемо про це говорити. А говорити про якісь чутки – це теж не та історія. Ми зараз просто обговорюємо ті новини, які з'являються в інформаційному просторі, тому що це все триває, якісь окреслюють дати, проміжки часу, коли це може статися. Але насправді зараз це чергова інформаційна кампанія. Така вже була.
Ну, така вже була, і ми її обговорювали, нічого не сталося, все продовжило працювати. Як працювати? Ну, нам, на жаль, президент не звітує. Про що вони говорили з Залужним? Викликав він його на килим, чи не викликав він його на килим? Матюкали вони один одного, чи не матюкали вони один одного? Ну, хотілося б знати, так, це ж цікаво, як вони там спілкуються. Нам головне, щоб у нас був результат. Для військових головне, щоб був результат, щоб в нас була техніка, щоб в нас була тактика і щоб ми її могли дотримуватися, виконувати, і все це було реалістичним. Бо ми протистоїмо великій країні, Російській Федерації, ми протистоїмо диктатурі, яка об'єднується зараз з іншими диктатурами, щоб продовжувати протистояти українській демократії, в принципі, всьому демократичному світові. Тому, друзі, допомагаємо Збройним силам України. В нас є наш розіграш. Ми розіграємо гільзу Залужного з підписом головнокомандувача Залужного. Наша мета – зібрати 500 тисяч гривень на допомогу Артему Щербаківського. Немала сума, але 54% завдяки вам, наші глядачі, ми вже змогли її зібрати. Тому я закликаю тих, хто не долучився до цього збору, не долучився до цього розіграшу, донатити. Ставка в цьому розіграші 100 гривень. Донатьте 100 гривень і маєте можливість виграти цю гільзу. Чим більше буде чим більше ви задонатите, тим більше буде ваша ставка, тим більше ставок зіграє в цьому розіграші. Тому долучайтеся, будь ласка, давайте якнайшвидше закриємо. Підтримуйте нас, в першу чергу, вподобайками. Ставте вподобайки до цього етеру. Підписуйтеся на наш канал, ставте дзвіночки, адже сьогодні на вас о 19-й ще чекає вечірня студія. Там буде Роман Скрипін та Назар Задерій. І можете підтримати нас і своїм донейтом. Бачите на екранах QR-коди, де ви можете задонатити як на військо, так і на наш проєкт, допомогти нам розвиватися, допомогти нам працювати. Також все є в описі до нашої трансляції. Закликаю ставати нашими постійними спонсорами на платформах Patreon чи BuyMeACoffee. Для таких спонсорів ми маємо унікальний контент, який зараз виходить по четвергах. Ну, сьогодні втретє вийшов такий етер поза етером, де ми можемо неформально з вами всі поспілкуватися. І тому долучайтеся і майте можливість отримувати ще унікальні думки від нас, унікальні розмови і унікальний цей етер. Він є закритим. Дякую всім, хто долучився до нашого етеру. Дякую за те, що донатите, допомагаєте. Дзвіночок поставте, не прогавте. Ми зустрінемося завтра о 15:30, теж в денній студії.